На календарі 17 травня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 14 хвилин, захід о 20 годині 22 хвилини. Тривалість дня 15 годин 7 хвилин. Сьогодні імени відзначають Кирило, Микита, Антон, Марія. Вітаємо їх з Днем Янгола. Наші пращури у цей день чекали сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий та достатній. У цей час зеленіє дуб, зацвітає вишня, яблуні, груші, ранні сорти калини та шипшини. А зараз якою буде погода 17 травня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 38%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 11 до 16 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 15-21 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 15 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 17-22 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 1997 році, а мінімальна – 4 градуси тепла у 1992 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 15 травня? Овни. Сприятливий день. До вас прийде натхнення, однак для самореалізації необхідна самота і заступництво вищих сил. Для досягнення поставленої мети овнам-комерсантам доведеться об'єднати свої сили з новими партнерами. Державним службовцям сьогодні належить показати всі свої здібності і, залежно від ситуації, проявити старанність та твердість. Тельці. Сприятливий день, який пройде під знаком осягнення істин, набуття нових знань. Зустріч з друзями може послужити причиною непорозумінь та втоми. Проведіть вихідний день на природі в тісному сімейному колі. Близнюки. День откровень, очищення думок, роздумів. Перша половина дня несприятлива для комерційної діяльності та оформлення фінансових угод. Вірогідні прорахунки або обман. У другій половині дня з'явиться можливість для творчості. Посилиться здатність переконувати партнерів. Раки. Якщо ваш друг захоче зустрітися з вами ввечері, то відкладіть цю зустріч на пізніший період, так як ви зараз знаходитесь не в найкращій формі. Рекомендується провести цей день на дачі або в лісі. Спілкування з дітьми принесе вам задоволення. Тільки не підкреслюйте свою перевагу. Леви. Сприятливий день. Зірки радять постаратися закінчити розпочаті справи, які в майбутньому можуть принести неприємності і зажадати від вас багато зусиль. Спілкування з партнером по роботі призведе до непорозумінь або змусить змінити початкові плани. У другій половині дня посилиться творчий потенціал. Діви. День откровень, очищення думок, роздумів. До творчих людей прийде натхнення, однак для самореалізації необхідна самота. Особисті стосунки порадують вас щирістю та теплом. Терези. У цей день навколишня дійсність проєктується на вас, тому стежте за прикметами. Сприятливі дії спрямовані на зміцнення сім'ї, благоустрій будинку. Якщо вас будуть переслідувати невдачі, то, незважаючи ні на що, тримайте себе в руках і не дозволяйте емоціям брати гору над розумом. Проявіть мудрість та витримку. Скорпіони. День сприятливий для пригод та розваг. Запланована поїздка надовго залишиться в пам'яті. Вона обіцяє нові знайомства та цікаві пригоди. Якщо ви відчуваєте нездужання, то слід звернути на нього серйозну увагу. Стрільці. Не прислухайтеся до чужої думки. Зайва довірливість спричинить фінансові втрати. Уникайте ризику фізичних навантажень, які можуть вкрай несприятливо позначитися на здоров'ї. Козероги. Зірки нарадять братися за нову справу або приймати на себе додаткові обов'язки. Те, що здається легким, насправді виявиться складним. Постарайтеся уникнути скупчення народу, участі в колективних заходах, інакше вам не уникнути непотрібних суперечок та конфліктів. Водолії. День сприятливий для фізичних навантажень, занять спортом, тривалих прогулянок. Спілкування з друзями, колективне проведення часу дозволить вам проявити свої таланти, принесе позитивні емоції. Зірки рекомендують не наполягати на своїй думці. Риби. Сьогодні доля буде прихильною до риб, на яких можна цілком покластися і які вміють тримати слово.
сприятливі складні фінансові операції, укладення договорів, шлюбів. Щоб уникнути перешкод на шляху до мети, рекомендується вміло обирати собі друзів і постаратися не наживати ворогів. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!